Тобі 11 років і ти хочеш стати хакером? Так. Але в тебе з англійської математики двійка і тебе зґвалтував бомж Степан? Ага. Тоді тобі поможуть туторіали на ютюбі. Чесно? Так, буквально за 2 хвилини ти навчишся взламувати сторінки в ВК, канали на ютюб. То ти зможеш інтернет взламати. І це дійсно працює? Ні. Всім привіт, це Михаймес, і дехто говорить, щоб набрати перегляди на відосику, потрібно старатись придумувати щось оригінальне. Ні, потрібно просто зробити відосик, як взламати сторінку в ВК, канал на YouTube і т.д. Поки ти сидиш і рахуєш останні копійки на Мівіну, автори цих відео вже давно назбирали на другу хату. Сьогодні ми навчимося взламувати сторінки в ВК і попробуємо стати хакером. Давайте для розігріву дізнаємося, як зробляти в інтернеті на YouTube, і дізнаємося ми цього людини, у якої 6 підписчиків і цієї істоті від сели 11. Щоб зробити інтернет, вам потрібно було 2 речі. Канал на ютубі і друге регулярно випускати відео. Кількість перегляду і мотимізація, яку ви можете настроїти в... Стривайте, я міг заробляти мільйони лише на 4 переглядах? Дідько, я так і знав! Зайти в канал. Тут вам буде писати монетизація. Коли ви її налаштуєте... Мені одному здається, що по його голосу видно, що його до того, як він почав знімати цей відосик, бив батько, ну як мінімум, дровами. І також друга тема, яку я сьогодні хотів розказати, як стати популярним на ютубі. Оце вже для мене. Є тільки 2 варіанти стати відомим на ютубі. Пропіаритись. Так, це вже я зробив. Або випускати круті відео, які будуть всім подобатися, і випускати їх як побільше. А в мене що, не круті відео? Як так? Святий Аллах! Усе моє життя – велика брехня! Будь ласка, не пишіть в коментаріях «школьник», «школота» і так далі. Назвісти ж я послухаю тебе і точно не напишу це. Добре, тепер готові стати реальним хакером. Зараз ви навчитесь взламувати сторінки в ВК, то як скорлупу. Ви зможете взламати сторінку дуру і написати, що Олег має крутий канал. Коротше, дивіться. І так, мене звати Сергій Попов. Сьогодні я вам покажу, як зламати страницю ВКонтакті. І шукаємо, кого би це ми сьогодні зламали. Ну, та любого, давайте Іван Дорн. Так, що ми далі робимо? Нажимаємо на мишці праву кнопку. Ага. У нас вибиває просмотр коду страниці. Далі у нас буває от така от сторінка. Ага. Що ми робимо далі? Ми беремо це все діло, копіруємо, але не повністю, до 30, от до позначки 36. Так, звісно ж. Там побачите. Нажимаємо копірувати. Так, далі. Відкриваємо блокнот. Понятненько. Копіруємо його id. От. І знаходимо. От пише Charset Windows 1258. Ага, ясно. Напротив, ми вставляємо цей id, але іменно щоб напротив, не ще не треба. І що ми робимо далі? Нажимаємо для Enter. І нам от вибиває логін. От тут логін, Dorn, там паспорт. Так, давайте тепер ми попробуємо. Так, значить, вибираємо жертву. Тепер праву кнопку мишки до 36 копіюємо і в блокнот. Так, а тепер де блокнот? А, ось він. А тепер вставляємо ID. Тепер, коли я нажму Enter, моя дорога зміниться. І я стану хакером. Ей, якого? Чому цей спосіб не працює? Я ж хакером мав стати. Ну все, ти у мене утримуєш, Дімон Гонарчук. Джоні, де ти? Де ти в біса пропав? Неси трубу вик, швидко.
Добре, жарти жартами, але таких елітних хакерів вже надто багато. І всі ці 11-річні, які типу будуть крутими через те, що вони знають, як зламати сторінку ВКонтакті, там канал і так далі. Але мушу вас розчарувати, ці туторіали вам точно не поможуть. Ці туторіали виглядають приблизно так. Всім привіт, з вами Олег Голодишин, і зараз ми зламаємо сторінку Олега Голодишина. В мене є свята вода, я покропив його сторінку, і тепер у мене є логін і пароль своєї сторінки. Всім до побачення. Коментарій під цими відео – це щось. Брехня! Я бачу для відео, що перед тим потрібно якусь програмку скачувати, і тоді воно може появитися, а може і ні. Не вибиває пароль і логін. Як так, то я навіть не знаю. Цікаво, як блокнот може згенерувати пароль? Не витрачайте марно час, я вже витратив. Пітер! Я нажимала Enter, нічого не було, і ще раз нажимала, теж нічого не було, це брехня. А ти ще раз нажми. Як нажати Enter, пацани, підскажіть, будь ласка, я не знаю як. Брехня, розвод, не ведіться, багато знаків оклику, один. Добре, добре, давайте знайти що, давайте просто попробуємо стати хакером. Ось у нас появилося. Чекай, відкрити. Пишемо. Color A. Так, значить Color A. Ого, пацани, я хакер, мамо, я хакер, я вартий тепер чогось, тепер я не такий бездарний. Сука!